Імунохемілюмінесцентний аналізатор автоматичний для визначення концентрації цитостатиків для обласної дитячої клінічної лікарні. Сума коштів – це нова позиція. Сума коштів – 2 мільйони 200 тисяч. І дві позиції вносяться зміни. Це покрівля лікувального корпусу обласного центру лікування онкології, обласного центру онкології. Була сума в попередній редакції програми 3 мільйони 700. З урахуванням актуалізації проектно-кошторисної документації і отримання позитивного експертного висновку, сума складає 6 мільйонів 899 тисяч 362 гривні. І третє – це оплата праці працівників обласного центру лікування інфекційних хвороб за зверненням керівника закладу, підтримана комісією, сума 1 мільйон 900 тисяч.